Я звертаюся до світових лідерів. Врятуйте мою дитину. Допоможіть мені, мамі, якій вже 78 років. Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. Вона 3 березня оголосила суху голодовку. А це вже 5-6 днів і грозить закінченням життя. Прошу вас, допоможіть. Виручте її з тюрми. Прикладіть усі сили.